Ми знаходимося у селі Біла, поблизу вулиці Личаківської. За словами очевидців, понад годину тому тут розпочала горіти суха трава. На місці подій працюють пожежники. Ситуацію вони не коментують. Білівчанка Вікторія Лень повідомила, викликала пожежників 40 хвилин тому. Такий стовп диму, не розуміємо, що робиться. Знайомі почали кидати відео, фото, що щось горить і не знаємо, що робити. Чи викликали хтось пожежну. Подзвонили, ніхто не викликав, то закликали хлопців. Григорій Каліновський, голова Тернопільського міськрайонного товариства мисливців та рибалок, викликав пожежників близько 2 годин тому. Це наші мисливські угіддя. І якраз зараз період розмноження птиці, відкладення яєць. Речник Державної служби з надзвичайних ситуацій в Тернопільській області Ірина Крупа коментує ситуацію так. Причиною таких займань може бути тільки людська діяльність. Тобто люди спеціально підпалюють сухості, очерет та такі от на відкритій території. Шкода від таких дій неймовірна, тому що випалена земля, вона буде потребувати багато років, щоб відновити свою структуру і свою родючість. Діана Ярошенко, Юрій Багрій. Новини.